10-й годині ранку в приміщенні обласної ради були поліцейські. Вони повідомили, що у кабінеті голови облради Михайла Головка представники Національного антикорупційного бюро проводять слідчі дії. Також на камеру сказали, що наближатися до його робочого кабінету небезпечно, адже під час перевірки там виявили вибухонебезпечні предмети. За офіційним коментарем порадили звернутися до прес-служби поліції. Там повідомили, що справою займається НАБУ. Близько 13-ї години, коли правоохоронці виходили, ми звернулися за коментарем до представника Національного антикорупційного бюро. Я особа, яка не уповноважена, вам варто звернутися до прес-служби Національного антикорупційного бюро. НАБУ вже дало прес-реліз, тому більше інформації повідомити наразі не можемо. У публікації НАБУ про цю справу йдеться, що голову Тернопільської обласної ради та двох заступників голови Тернопільської обласної військової адміністрації затримали при отриманні 600 тисяч гривень хабара від підприємця. Слідчі з'ясували, що затримані вимагали майже 1,8 мільйона гривень за підписання актів виконаних робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської обласної ради. Також за ці гроші затримані обіцяли погасити борг військової адміністрації перед цим підприємством за роботи, які вже виконані та прийняті в 2022 році. Попередньо цей випадок розслідують за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу. Це вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою. Санкція статті передбачає ув'язнення на строк до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років з конфіскацією майна. Поспілкуватися з головою обласної ради Михайлом Головком ми не змогли, тому що після того, як з його кабінету вийшли представники Національного антикорупційного бюро, двері перед нами зачинили. Ми телефонували до Михайла Головка, він поза зоною досяжності. Також дзвонили до першого заступника голови обласної ради Володимира Болєщука. Він не взяв слухавку. За словами керуючого справами виконавчого апарату облради Олега Сиротюка, зараз Володимир Болєщук перебуває на лікарняному. Ситуацію з обшуками прокоментував так. Ми бачимо, що впередень сесії, адже ми планували 28 червня проведення сесії, відбувся візит правоохоронців. Ну, не скажу, що робота заблокована, але, звичайно, що певний період часу довелося готувати відповідні документи на їхні запити. Витребувані частини документів. Ми готуємо відповіді, ми аналізуємо так само відповідну ситуацію. Дуже би не хотілося, щоб, як і при багатьох попередніх владах, була ситуація, коли правоохоронна система переслідує політиків і державних діячів за їхню принципову позицію. Я не знаю, чи я відкрию секрет, але у нас одне з перших рішень на сесію виносилося про передачу Почаївської лаври територіальній громаді Тернопільської області. Тобто багато інших резонансних речей. Ми, звичайно, не можемо по одній мірі надати якийсь коментар, але коли буде перше судове засідання і буде щось представлено, тоді ми зможемо щось прокоментувати. На запитання, де зараз знаходиться голова Тернопільської облради та хто виконуватиме його обов'язки на час розслідування, Олег Сиротюк відповів. У мене зараз немає з ним зв'язку. Є перший заступник, є заступник, в них є свої обов'язки, є відповідний розподіл обов'язків між ними. Тобто рада працює далі. Щодо заступників голови обласної військової адміністрації, у прес-службі установи повідомили, що інформацію прокоментують згодом. Прес-служба Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на своїй сторінці у Фейсбуці опублікувала заяву щодо затримання Михайла Головка. Ми телефонували за номерами, вказаними на сайті партії, там не відповідають. Щоб отримати коментарі, ми написали інформаційні запити до обласної ради, обласної військової адміністрації та НАБУ. Любов Гадомська, Діана Ярошенко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.